Із фондів художнього музею відкрилась виставка, присвячена творчості українського та радянського живописця, заслуженого діяча мистецтв Кабардино-Балкарської республіки Миколи Гусаченка. Картини потрапили до Чернігова на початку 90-х років з приватних колекцій, зокрема, сина художника. Більше 50 років художник жив в Кабардино-Балкарії. Звісно, весь творчий доробок знаходився його там. Його мрія про те, щоб глядачі побачили його роботи на батьківщині, мусить здійснитися. І до сторіччя від дня народження в нашому музеї була виставка. Роботи були привезені з Кабардино-Балкарії і стали власністю нашого музею. Картини відображають різні періоди життя художника. Київський, де він навчався майстерності, Горлівський, де працював, а також Кабардино-Балкарський, де керував першою в республіці образотворчою студією. До наших днів дійшла особлива робота майстра – натюрморт з наковальнею. Написана вона вже в Кабардино-Балкарії в 1937 році. Там наковальня і біля неї молот. Це знакова робота. Так художник відгукнувся на події, на цей розстрільний 37-й рік. А звичайно, навіть фахівці відмічали, що коли почали боротися зі всякими формалізмами, то художник мусив бути, на певний час відходив від свого творчого почерку, хоча на все життя його зберіг. Мистецтвознавці того часу відмічали яскраво виражений, легко впізнаваємий своєрідний почерк Миколи Гусаченка. Як учень Федора Кричевського, художник зберіг стильові особливості його школи. Підтвердженням цього є картина «Пряля». Починаючи з 1922 року, митець брав участь у чисельних виставках у Києві, Харкові, Москві, Нальчику. У оновленій залі художнього музею представлені 19 живописних та 2 графічні картини Гусаченка, а також 6 робіт його учнів.